Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Пропоную рецепт легендарного торту «Наполеон», на підготовку якого піде всього близько 30 хвилин. Так, ви не помилилися, з готового листкового тіста та найніжнішого заварного крему. Просто, швидко, а результат неймовірний. Такий торт – це справжня знахідка для зайнятих господинь. Мінімум зусиль, прості продукти і максимум смаку. І найголовніше, гарантую, що він вдасться у вас з першого разу. Збережіть рецепт, готуйте і насолоджуйтеся. Торт чудовий, і він не відрізняється за смаком від класичного його варіанту. Всі деталі показала у цьому відео, додивіться до кінця і готуємо разом. Підготувала продукти, які мені знадобляться, перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Розпочинаю із того, що вмикаю духовку на 220 градусів, тісто листкове, бездріжджове, у мене упаковочка 450 грамів, я його трохи розкачую і тепер, друзі, беру ніж для піци і ось такі смужки роблю, нарізаю і далі квадратики потрібні, ось такі. Тісто краще не розморожувати до кінця, так воно легше нарізається. Ось так трохи розкладаю його і тепер беру деко і перекладаю разом з пергаментом ці квадратики. І все, друзі, духовка розігріта, ставлю випікатися на середній рівень, режим верх-низ. Це займе десь 20-25 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Ну і далі крем, змішую цукор, яйця, кукурудзяний крохмаль і щіпку солі. Все це ретельно перемішую до однорідної маси. І далі молоко в мене кімнатної температури. Все перемішую і вмикаю плиту на середній рівень нагріву і ставлю крем заварюватися. Дивіться, друзі, постійно помішуйте його, щоб крем був без грудочок і однорідної консистенції. Як тільки бачите ось такі бульки, це значить, що вже закипів крем, і буквально 1 хвилинку проварюйте, і все, крем майже готовий. Ось така в нього чудова текстура. І тепер беру ванілін, можна взяти чайну ложечку ванільного цукру і додаю туди вершкове масло, воно дуже швидко розтане, ось так його перемішуйте. Як бачите, друзі, все дуже просто і швидко. Ну і тепер беру широку ємність, перекладаю туди весь крем. До речі, цей крем не обов'язково повністю охолоджувати. І тепер беру плівочку і закриваю у контакт, і далі відставляю його поки у бік. А тим часом наші квадратики тіста вже спеклися, це в мене зайняло 25 хвилин. І тепер виймаю із духовки, невелику кількість тіста відклала для того, щоб потім зробити з нього крихту і посипати зверху і по краях. Ну і тепер, друзі, крем. Я його трохи перемішую, він трохи охолонув. І тепер, друзі, я завжди відкладаю пару ложечок столових у бік, для того, щоб потім перед тим, як обсипати торт, змастити, бо так краще крихта чіпляється і так, мені здається, смачніше. Ну і все, друзі, ось дивіться, перемішую просто крем із цими шматочками і все, друзі, торт майже готовий. Тепер беру кільце роз'ємне в мене, ставлю на блюдо вже для подачі і все перекладаю, всю цю масу, ось так розрівнюю
Діаметр форми в мене 18 сантиметрів. Так от я накриваю плівочкою і ставлю в холодильник мінімум на 2 години. За цей час торт трохи пропитається і буде з такими хрусткими шматочками тіста. Мені і моїй родині подобається саме такий варіант. Ну, а якщо хочете, щоб торт був повністю пропитаний і максимально м'якенький, квадратики тіста треба трохи розім'яти руками і після змащування з кремом протримати в холодильнику десь 6-8 годин. Ну і ось, друзі, як бачили, крихту я змішала з 2 чайними ложечками цукрової пудри і виймаю з холодильника. В мене пройшло десь 2 години і змащую кремом ось так зі всіх боків ретельно і далі посипаю вже крихтою спочатку зверху і потім ось так за допомогою руки, не знаю, можна це зробити якось по-іншому, можна шпателем зробити. Я зазвичай так роблю, а потім вже підправляю шпателем, щоб було красиво, знаєте, естетично, щоб виглядало. Ну і все, друзі, подивіться на цю красу. Ось такий в мене вийшов шедевр. Погодьтеся, рецепт чудовий. І дійсно можна створити такий от неймовірно смачний і простий у приготуванні торт Наполеон легко і швидко. І тепер відрізаю шматочок і буду дегустувати. Такий хрумкий і дуже ніжний, це дуже смачно. І головне, по смаку абсолютно не відрізняється від класичного Наполеону. Тепер ви знаєте, що для ідеального десерту не потрібно витрачати цілий день. З готовим листковим тістом і класичним дуже смачним заварним кремом ви завжди отримаєте фантастичний результат без зайвого клопоту. Спробуйте, і ви будете вражені, наскільки це смачно. Адже секрет не в складності, а в правильних інгредієнтах і у любові до того, що ви робите. Дивіться інші цікаві рецепти на каналі, готуйте і насолоджуйтеся. Чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. Бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі, друзі!